Мабуть, кожен з вас чув або бачив рекламу компаній, які надають кредитні послуги онлайн. Деякі навіть брали позику в таких компаніях. До співробітників системи безоплатної правової допомоги часто звертаються з питаннями щодо діяльності саме таких фінансових компаній, які надають швидкі гроші онлайн. Перш за все, слід пам'ятати, що беручи кредит онлайн, ви укладаєте такий самий договір, який могли б укласти, відвідавши відділення фінансової установи або банку. І нехай вас не вводить в оману той факт, що ви нічого не підписуєте. Зайшовши на сайт компанії, створивши особистий кабінет, ви залишаєте свої персональні дані, підтвердивши їх SMS-кодом. Саме логін та пароль до вашого особистого кабінету і є аналогом власноручного підпису. Наразі законодавством України передбачена можливість укладення договору за допомогою інформаційно-телекомунікаційних систем. Причому такий договір вважається таким, що укладений у письмовій формі. Тому фінансові компанії, пропонуючи кредит онлайн, трактують цей договір як електронний. При цьому мало хто читає умови цього договору, посилання на який, як правило, розташоване в самому кінці сторінці і надруковане дрібним шрифтом. Тому, щоб не потрапити у пастку, перед тим, як брати кредит онлайн, рекомендуємо звернути увагу на наступні нюанси. По-перше, перевірте фінансову компанію у відкритих джерелах, реєстрах, щоб переконатися, що вона дійсно зареєстрована відповідно до вимог чинного законодавства і не перебуває у процесі припинення. Також на сайті Національного банку України перевірте наявність ліцензії, яка дозволяє надавати послуги кредитування. Після цього рекомендуємо оцінити репутацію, надійність кредитодавця, перевірити реєстр судових рішень на наявність судових справ за участю даної фінансової компанії. Знайдіть договір і уважно його перечитайте. Прорахуйте всі відсотки і додаткові платежі, які ви будете сплачувати, повертаючи кошти. І на кінець перевірте відповідальність позичкодавця у випадку несвоєчасного погашення кредиту.